Слава Україні, героям слава, наш черговий англізм і, звісно, що протианглізм до нього. Я думаю, що кожен з вас любить слухати людей, які цікаво оповідають. Українська мова має прекрасне слово, яке позначає це поняття – оповідач чи розповідник. Найкращими оповідачами у родині кожного з нас є, напевно, або бабуся, або дідусь. Так було у моєму житті, так було і у вашому житті, напевно. А є люди, яких не цікаво слухати, яких не хочеться слухати. Я думаю, що тих, які цікаво слухати, це дар, яким їм дарує небо, щоб вони захоплювали увагу інших. А найбільше це потрібно, аби вас хотіли слухати ваші діти, особливо малесенькі. І що ж ми маємо сьогодні за чуму у нашій дошкільній освіті? У нашій дошкільній освіті чума отримала назву. І ця назва називається «сторітелінг». Виявляється, що ті, які цікаво розповідають щось дітям, застосовують методичний прийом, який називається «сторітелінг». Уявляєте? Скільки тисячоліть живе людство і використовує у своїх оповідках найцікавіші форми на зразок мітологічних оповідань, на зразок легенд, на зразок казок. І це все завжди мало назву «цікаво розповідає», «захопливо розповідає». Аж треба було дожитися до 21 століття, щоб обізвати це у нашій мові американізмом «сторітелінг». Я наведу вам приклади кількох джерел, де це слово використовують. Отже, освітній хаб міста Києва – «сторітелінг». Ви почули? Хаб міста Києва. Про англізм хаб, як вузол, як центр, як вістря, ми з вами, звісно, зробили вже окремий запис. Правила, техніки, корисні матеріали та поради. Боже, це ж треба дожитися до 2021 року, щоб хтось недорікуватий тобі розповідав, що без сторітелінгу ти не здатен будеш зацікавити когось. Далі ще промовистіше. Сторітелінг – мистецтво розповідання, або як зацікавити і мотивувати дітей. Бідні діти. Якщо, щоб їх зацікавити, треба використовувати прийом сторітелінгу. Далі. Якась Карпенко Оксана пише. Інтерактивний метод роботи з дітьми – сторітелінг. Цікаво, шановне панство, що шкала визначення цього сторітелінгу така різноманітна, що кожен в неї вкладає все, що хоче. А суть цього дуже проста. Цікаво розповідати. Це, власне, те, до чого ми прагнемо. І ось кілька смішних визначень цього абсолютно безпотрібного англізма я вам запропоную. І ви самі зіставите, як ці недолугі запозичувачі вкладають у слово «сторітелінг» свою неміч. Отже, «сторітелінг» – мистецтво складання і розповідання захопливих історій. Слава Богу, що захопливих, а не захоплюючих. Цілі сторітелінга замість мета чи завдання. Захопити увагу дітей спочатку розповіді і отримувати його протягом всієї історії, викликати симпатію до героя, донести основну думку історії – це жива інтерактивна розповідь. Це те, що споконвіку роблять геніальні українські письменники і чи не найбільшою мірою заворожливою оповідачкою була Марко Говчок. Тому вона і назвала свою першу збірочку «Народні оповідання».
Ні, це треба тепер обізвати сторітелінгом. Це та Марко Вовчок, яка бездоганно володіла щонайменше 10 мовами, серед яких англійська також. Вона тоді не додумалася обізвати це новітнім майже матюком. Далі. Це правдиві розповіді на ті теми, в яких далі спікер замість речник добре орієнтується, може аргументовано доносити інформацію, а далі знов кілька англізмів непотрібних. Офлайн та онлайн аудиторії. За 15 хвилин глядач знайомиться з темою, аналізує її, робить висновки. Хіба для цього потрібний цей термін? Це нове слово? Ну, звісно, що ні. Читаємо далі. А це вже одна із львівських шкіл. Львівці попереду ідіотизмів завжди, на чолі з Андреєм Садовим. Нещодавно Львів вразив диким пам'ятником синові Моцарта, який може налякати від найменшої людини до кожного з нас. Метод сторітелінгу не новий у педагогічній практиці, звісно, що він вічний, тільки не треба його обзивати тим словом. Його називали мандрівка в минуле, занурення в епоху, інтерв'ю з письменником. Далі я в цьому маразму вже читати навіть не буду, бо ви самі побачили, що в це слово кожен вкладає поняття, яке завгодно. Але суть полягає в тому, щоб розповідати цікаво і заворожливо. Наприклад, Марко Вовчок, народні оповідання. Що для нас ще важливо? Для нас, шановне панство, важливо з'ясувати історію цього слова, подивитися всередину цього слова в англійській мові, тому що ми сприймаємо, звісно, англійську мову як будь-які іноземні, але ми не сприймаємо, коли англійська мова заходить в середовище української, у її внутрішню структуру і вимиває питому лексику українську. Тобто ми не хочемо суржика, ми не хочемо плям на нашому одягові. Отже, слово «сторітелінг» насправді має свою історію і має свого конкретного автора. І цей автор – американець. І прізвище того автора, даруйте, Девід Армстронг. І чому цей чоловік почав вживати це слово? Це слово він почав вживати з метою залучити якомога більшу кількість людей, які купили би певний товар під впливом того, в який спосіб його прорекламують. Тобто це елемент маркетингу і елемент менеджменту. Знову ж таки, два англійських слова. Цей чоловік вирішив застосувати цікаві оповідки з метою, щоб просто класно продати товар. Добре, нема питань. Українською це називається цікавий твір, чи цікавий уривок, чи цікавий текст. Потім чомусь недорікуваті учителі, чи як їх ще назвати, узяли це слово зі сфери бізнесової чи підприємницької і завели його у систему педагогічно-психологічну, абсолютно без потреби. Отже, що врахував цей Армстронг? Цей Армстронг врахував психологічний чинник при реакції на товар, який продають. Розповіді про життя, каже він, легше сприймаються, вони цікавіші, слушно, каже чоловік, ніж логічні аргументи, ніж сухі міркування. Ви можете собі уявити, що кожна нація жила би без літератури. Література – це корона метафоричного мислення кожної нації. Саме здатність кожного народу творити цікаву оповідь і цінується найбільшою мірою. І Армстронг вирішив це використати. Що ж відбулося далі? А далі з'явилася перекладна праця якоїсь пані Анет Сімонс про те, як використовувати силу історії, тобто як щось красиво розповісти і гарно подати. І що роблять наші недоріки? Наші недоріки беруть працю цієї дами на прізвище Сімонс, і замість того, щоб перекласти слово «сторітелінг», «цікава оповідь» або «оповіді», тупо переносять це слово –
з англійської мови, не перекладаючи його, як сторітелінг. І ми отримуємо дику назву. Просто тупий варваризм. Звучить так. Сторітелінг. Як використовувати силу історії. Таким чином в українську мову заводиться черговий варваризм. Подивімося в англійську мову. Що в англійській мові це слово означає? По-перше, це слово «сторітелінг» англійською мовою «композит» складається із двох частин. Пишеться через дефіс, ускладнене суфіксом «інг». Отже, в англійській мові «сторі» слово багатозначне. Тепер подивіться, які розкішні відповідники до англійського слова «сторі» має наша свята мова. Перше – повість, оповідання. Друге – фабула, сюжет. Фабула і сюжет – це також запозичення, але вони існують як терміни в літературознавстві. Історія, переказ, легенда, казка – перекажи гарно. Хіба це не передає значення того, чого ми потребуємо? Далі розмовне – вигадка, брехня, побрехенька. Фантастичне наше слово. Далі американське – газетний матеріал, повідомлення в пресі. Далі шосте значення – особа або подія, яка заслуговує на особливе висвітлення в пресі. Сьоме – поверх, ярус. Далі, як ми вже звикли, в англійській мові слово має не лише значення іменника. Слово використовують як дієслово. Як дієслово це означає історії – розповідати, оповідати. Звідси оповідки, звідси розповіді, звідси оповідач. Далі друге значення – прикрашати історичними легендарними сюжетами, мітологічними, зокрема, сюжетами. Наголошую, не міф, а міт. Мало би бути правильно. Відповідно до чинного правопису є паралельні варіанти – і мітологія, і міфологія. Що ж означає «tell»? «Tell» означає, як дієслово, розповідати, говоритися, розповідатися, говорити, сказати, повідомити, розголошувати, виказувати, видавати, наговорювати, нашіптувати, ябетничати, запевняти, твердити, упізнавати, відрізняти, розрізняти, показувати, свідчити, давати взнаки, веліти, наказувати, рахувати, підраховувати, налічувати, нараховувати. Боже! Далі «tell» як іменник. «Tell» як іменник – це є розмова. «Tell» як іменник – це є розповідь, історія. Тобто всі ці два англійські слова – історія і «tell» – мають природні, загальновживані, дуже поширені, або, як кажуть, високовалентні і високопродуктивні українські одиниці. Зауважує словник ще й на такому цікавому, що коли кажуть «story», то це зазвичай вигадане оповідання або також таке, в основі якого лежить дійсний. Дійсність або факт. Тейл – це зазвичай, це завжди щось вигадане. Тейл – вигадане. Сторіс, звичайно, розповідають діти і розповідають дітям. Ось такий нюанс подає перекладний англо-український словник. Чесно кажучи, читаючи оці абсурдні речення від учителів чи педагогів, чи як їх там ще назвати, дивно, що вони в нашу мову не затягнули ще іменник, утворений з допомогою суфікса «ер» англійського, на зразок «storyteller», що має прекрасні українські відповідники, повторюю ще раз, оповідач, розповідач і розкішне наше «каскар», правда? Який химерний і витіюватий «каскар», чи просто автор оповідань, а розмовний вигадник і брехун. Отже, робимо висновок. Чи потрібно у нашу мову заводити американіст сторітелінг в освітню практику? Я запитую риторично, зокрема в практику навчання дошкільнят. Важко собі уявити, що поліглотка Олена Пчілка, яка перша створила перший дитячий журнал «Україна молода», використовувала би там поняття «сторітелінг» і слово «сторітелінг». Натомість вона пропонувала нам що? Оповідки, казки, байки, легенди, притчі. Знала мов 10, як не більше.
А ви скажете, Олена Пчілка відійшла давним-давно, у 1920 році. Зараз змінилися обставини. Боже, ми настільки утупіли, що з допомогою нашої лексики не можемо тих нових обставин передати. Будь ласка, наша з вами велика сучасниця, якій нещодавно було 90. Бездоганне знання англійської, німецької та інших європейських мов. Емма Андієвська творить свій окремий жанр цікавої, заворожливої оповіді. І називається розкішно «Новелетки». Беріть! Використовуйте новелетки. А ще пише, знаєте що, казки не для дітей, а казки для дорослих. Пише казки для мами і для тата. Щоби мама з татом, читаючи цю казку, переказали один одному і навчилися гарно говорити аж так, аби їхні власні діти їх слухали. А тепер я зацитую вам один уривок. Я впевнена, що ви такі глибокі і прекрасні слухачі, що ви відразу відкриєте автора цієї оповідки. Мені вважається, як в тихім ріднім колі старий дідусь навчав своїх онуків про давнину, справдешні байки править, про те, що діялось на нашім світі. Родинне коло діда оточило. Хіба це не про вас? Сини та дочки, молоді онуки, одні уважно, пильно вислухають. Чуєте, яке гарне слово? Пильно вислухають. У других тиха мрія в очах сяє. Онук, що наймолодший, сів близенько край діда і слідкує його рухи палким, уважним поглядом, блискучим. Бо той, хто цікаво оповідає, оповідає також і рухами своїми, усім тілом красиво оповідає. Я думаю, що ви здогадалися, про кого і хто це оповідає. Ось вона, краса і сила нашої оповіді, а не чужого сторітелінгу. А завершу нашу оповідь замість сторітелінгу прекрасним дописом нашого слухача на нашому YouTube-каналі пана Володимира, на жаль, не знаю його прізвище, він тут за псевдом, який цитує латинізм. «Quid quid latine dictum sit altum videtur». «Все, що сказано на латині, – каже він, – звучить як мудрість». Чуєте? «Все, що сказано на латині, – звучить як мудрість». «Так, – каже пан Володимир, – насаджували насильницьку перевагу своєї мови в Римській імперії. І так зараз робить імперія Московська і імперія Британська. І тільки комплекс меншовартості нашої нації не дозволяє нам відмовитися від цієї мерзенної перспективи захоплюватися усім чужорідним. Ви вільні від цього, пані Ірино. Ви дихаєте вільно повітрям, і це дуже надихає. Дякую дуже за чудову лекцію. Дякую, пане Володимире, це ви надихаєте своєю мудрістю. І ви, шановне панство, кожен, хто разом з нами співтворить цей проєкт, який називається «Протианглізм». Ми не проти англійської мови, ми проти варваризації української. Слава Україні! Героям слава! Я вам бажаю гарних оповідок на ніч!